прізвиське Саші. А Саші все-таки хорошо. Все-таки, я, ну, не сказала б, що Катя затанцювала чимось хуже. Ну, дівчата, вас так багато, але ви все-таки підтримали Сашу. І Саша приносить перший бал своєї команди рахунок 1-0. Настя, ти маєш там затанцювати. Що принести вам, хто ж принесе? Сережа чи Настя? Хто ж ту жалу буде частіше? Thank you.
Ильича. Дайте мне два. Это моя жінка, я ей потом дома не дроблю, дайте мне два.